Мої вітання усім телеглядачам телеканалу М-студія. В ефірі програма «Діалоги» і наша сьогоднішня співрозмовниця Тетяна Літераті. Привіт. Привіт. Ти не корінна Ужгородка, але полюбила це рідне місто, про що свідчать твої проекти, зокрема твій проект «Втрачений Ужгород», над яким ти працюєш, якщо я не помиляюсь, 6 років. Так. Чому ніхто раніше не додумався зробити це? Можливо, з корінних ужгородців, але я думаю, що багатьох цікавила історія міста, в які професії були затребовані, яким було це місто. Чому саме ти? Чому тобі прийшла така ідея в голову, коли це з'явилося? Насправді були такі спроби. Відомий наш історик Сергій Федака, професор, він писав дуже багато років, мав таку колонку в газеті «Ужгород», в інших газетах, де описував історію Ужгорода. Ну, він заробив просто як історик, ґрунтовно, так, у мене була трошки якби інша задумка, щоб це була історія для всіх, щоб воно було написано публіцистичним стилем, не науково, так, якби не наукова розвідка, а щось таке легеньке, щоб це було під силу прочитати і цікаво всім, і дітям, і науковцям, і звичайним мешканцям міста, і туристам навіть. От такого справді ніхто до цього не робив. Чому я? Ну, напевно, так вийшло випадково. Я коли вперше побачила старовинні листівки з видами Ужгорода, мене настільки вразило те, як колись виглядало місто, що я дуже хотіла описати, яким воно було. І почала шукати корінних ужгородців, які могли мені це розказати. Виявилося, що їх майже немає. Тому що, можливо, ти знаєш, що коли от радянські війська сюди зайшли в 44-му році, так, то тут було 18 тисяч мешканців. Дуже багато людей, третина єврейського населення покинуло під час війни, так, під час депортації. Угорці втекли, чехів тут уже не було. І залишилася така жменька, дрібна така кількість ужгородців, які з тих пір, уяви, що станом на 1980 рік Ужгород був уже 100-тисячним містом. Тобто сюди завезли 80 тисяч людей немісцевих, розумієш? Які, звичайно, ті 18 тисяч корінного населення, ну, не можна сказати, забили, але оте корінне населення, воно десь дуже стрімко втрачало якусь пам'ять, вони боялися щось розповідати своїм дітям, тому що багатьох переслідували в ті роки. От, і отак і сталося, що майже ніхто зараз не знає історії Ужгорода. Так і сталося, що нині дуже важко знайти корінного ужгородця тут, який був би корінним, ну, скажімо, в четвертому поколінні. Так? І тому ніхто майже не знає цієї історії. Мені дуже хотілося, щоб знали, донести. І оцим я от займаюся так вже майже 6 років. У грудні цього року буде проєкт «Втрачений Ужгород» 6 років. Звідки ти береш інформацію? Ти сидиш в архівах, ти спілкуєшся з місцевими мешканцями. Все ж таки найбільша кількість інформації. Звідки вона? Так, від місцевих мешканців багато чого. Знаходиш одного, той тобі підказує своїх друзів дитинства, якби так передають мене з сім'ї в сім'ю вже, знаєш. І багато кого, дякуючи інтернету, можна зараз знайти за кордоном, тому що багато хто виїхав в Угорщину, в Ізраїль, в США. Тобто я знаходжу людей, корінних ужгородців по всьому світу. Від них це сімейні архіви в першу чергу. Але багато дає мені, звичайно, робота в архіві нашому державному в Берегові, також ЗМІ тогочасні. Ці тогочасні газети – це як машина часу, знаєш, ти читаєш і повертаєшся просто в ті часи, тому що там описано все. Кого газети були щоденні, газети були цікаві. І ми можемо з них довідатися про все, хто коли помер, хто коли народився, кого пограбували, яка хата згоріла, що будували, як будували, хто будував. Ну, тобто з газет черпали дуже-дуже багато інформації. Але, мабуть, дуже багато інформації на угорській мові. Чи були складнощі з перекладом знайти перекладача, щоб це все якось він пояснив, розповів? Так, без знання угорської мови дійсно в цій роботі робити нічого. Річ тим, що я наполовину угорка, я не так добре володію угорською, як би хотіла. У мене розмовний такий рівень, мій батько був угорцем. Але читати я, ну, якби вмію, я розумію те, що читаю, якщо є складнощі, тому що давніші газети, особливо кінця 19 століття, вони написані такою вишуканою дуже угорською такою мовою, з цікавими словами, і дуже багато чого доводиться перекладати, ну, звісно, допомагає мені
той же інтернет. Якщо вже і там не знаходжу, то прошу друзів, поясніть, що це за поняття, що тим, цим реченням хотіли сказати. І ну, так перекладаю. Ми лише угорською, були інші мови, напевно, так? Ну, звичайно, чеська, як офіційна, якщо ми говоримо про чехословацьку добу, ну, з нею легше, так? Ну, там, ну, вона десь як слов'янська, ми її розуміємо краще, і, ну, теж, що не розуміємо, на допомогу приходить перекладач. Під яким об'єктом ти працювала найдовше? От були якісь складнощі, не могла знайти людей, щось от, найдовше, який зайняв по часу, який об'єкт? Мабуть, найдовше мріяла написати про завод Золтана Деметера. Є в Ужгороді такі люки, точніше кришки каналізаційних люків, на яких написано «Деметер Ужгород», «Деметер Унгвар». І мене завжди цікавило, ходиш по місту, наступаєш на них, а хто такий був цей Деметер? Де вони були виготовлені, ці кришки люків? Так от, ніде не могла знайти інформації, так по крупицях збирала, працювала в архіві Турбогазу, щоб знайти, де була ця ливарня, шукала колишніх працівників, врешті знайшла через, ну це от уже 6 років все це тягнулося, і врешті знайшла родичів в Будапешті, які мені допомогли, які прислали фотографію цього Золтан Деметера, нарешті побачила, як він виглядав. І зовсім випадково в одній книжці спогадів одна жінка, колишня Ужгородка, написала книжку «Квас після коли». «Квас коло» – та угорська книжка, вона розповідала, як вона після Америки, з США, де, куди емігрували її батьки, приїхала до Ужгорода, і от про довоєнний Ужгород вона там розповідає, і я дивлюся, а там вона дружила з донькою Золтана Деметера, і там фотографії їхньої кухні, їх, як, ну, тобто про їхню родину, і от з таких от по крупицях 6 років, розумієш, я це збирала, але врешті я знайшла, і ця якби історія увійшла в мою останню книжку про професії і підприємства, як про підприємство Золтана Деметера. Спочатку ти почала писати в інтернет-виданнях, так? От коли з'явилася така ідея зробити це в такому друкованому варіанті? Наскільки було складно знайти видавця, фінансування? Тобто потрібна була така клопітка робота, щоб це вийшло друком? Ну, від початку, вже 6 років, цей проект виходить на сайті «Прозахід». Він є, якби це такий авторський проект. Ну, на цьому сайті він був заснований і продовжує там же виходити. Але через деякий час, коли читачів стало більше, я поширюю так в Фейсбуці, люди коментують і постійно кажуть, ти не могла би зібрати це якось в книжку, щоб все було під руками, тому що коли в інтернеті читаєш, воно одне десь собі загубилося, вже потім важко знайти, не прочитав вчасно, десь воно пішло в стрічці так вниз і потім вже ще забулося. І так, фактично, це було побажання читачів, щоб це вийшло друком в книжкою. Я спробувала, яким чином? Спробувала взяти участь в обласній програмі підтримки місцевих авторів, є така ОДА. І в 2017 році я подала на розгляд журі рукопис цієї книжки. Зібрала, якби так, ну фактично так на швидку руч було, я просто не вірила, що воно пройде. А насправді члени журі проголосували за, видавництво «Карпати» виграло, і якби ми з видавництвом «Карпати» в 2017 році видали цю книжку. Презентація була, до речі, тут, в цьому приміщенні. Прийшло дуже-дуже багато людей, я так здивувалася. Я не очікувала такого, і видавництво «Карпати» теж не очікувало. І тоді тому що по умовам конкурсу ми мали просто видати 300 примірників, які розповсюдили би по бібліотеках краю. Вони розійшлися, але був запит людей. Люди хотіли купити, не просто читати в бібліотеці. Тому було дотиражування, потім ще одне. І так ця книжка продається досі, якщо ти пройдешся по ужгородських книгарнях вже 2003 рік. А книжка там от стоїть в вітринах і досі мене питають, де її можна купити. Ну, дуже часто задають таке запитання в приватних повідомленнях. Коли з'явилася перша книжка, ти тоді планувала собі, що, мабуть, зроблю ще одну? Ні, звичайно. Але потім я зрозуміла, що це можна, це цікаво людям, і, значить, це можна продовжувати далі. Через рік Ужгородський Ротарі Клуб запропонував профінансувати видання другої книжки. Вони готувалися до відзначення 90-річчя, тому що Ужгородський Ротарі Клуб перший був заснований тут ще в часи Чехословаччини.
Чехословацької Республіки. І виходить так, що це найстаріший роторі-клуб в Україні. Вони хотіли це відзначити чимось таким красивим подарунком, який вони могли би презентувати гостям, які приїдуть в Ужгород на це відзначення. І запропонували профінансувати книжку, в якій буде, якщо я підготую в цій книжці статтю про історію роторі-клубу цього найпершого. І так ми і зробили. Я підготувала статтю «Історію роторі-клубу», вони профінансували книжку і вийшло дуже красиве видання, яке з 2018 року теж можна було його придбати в книгарнях. І ми зробили дуже гарну презентацію в Совиному гнізді, на яку з'їхалися гості з Угорщини, з Словаччини. Приїжджав правнук відомого дуже кондитера Богоміла Пурми, котрий мав кондитерську як у нас, так і в Мукачеві. До речі, в готелі «Зірка» на першому поверсі мав він свою кондитерську. І оцей правнук приїжджав вперше в Ужгород, і він, я його водила, показувала, де була ця кондитерська, і фотографії, які ми знайшли. Ну, і він був дуже вражений там. Наскільки я знаю, твоя остання книжка про професії, які були затребувані. Об'єкти вже закінчились, тому ти перейшла на професії трішечки, чи все ж таки є ще щось? Скажімо так, ну, в 19-му році ще одна книжка вийшла, але про неї просто мало хто знає, тому що це переклад перших двох книжок угорською мовою. І він не був презентований. Вона вийшла наприкінці 2019 року, бо в мене вже девіз щороку по книжці, і я 19-й не могла пропустити, тому ми працювали над угорським перекладом. Але планували на початку, в середині березня, точніше, презентацію, на яку теж мали приїхати гості з Угорщини, тому що вона вийшла в Будапешті, кольорова, дуже красива книжка. Але ми не встигли, тому що почався карантин, і до сих пір ці угорські гості ніяк не можуть до нас, сама розумієш, з причин цих приїхати. І тому вона ще не презентована, тому фактично професії підприємства – це вже, якби, якщо так брати по факту, вже четверта книжка. І в ній зібрані справді якби, про професії і підприємства, але вона так само зачіпляє історії будівель, в яких жили ці люди, і історії людей, людські долі, тобто там якось так все поєднано, але закручено навколо професії. Так, просто якби потрібна була цікава ідея для книжки, а професії і підприємства в мене були. Тобто тому так і зібралося за 6 років статті, в яких розповідала про підприємство. Зараз, напевно, важко уявити, про що може бути твоя наступна книжка. Ну, ніби все зачепила. Цікаві об'єкти, цікаві місця, професії. Про що буде наступна книжка? Чи поки що це лише в таких далеких планах, поки що ти не готуєш щось конкретно, немає якихось конкретних ідей? Ні, я маю дві задумки. Так, я би хотіла, я вже давно виношую таку ідею, зробити книжку про роботу міської управи, магістрату, про історії, хто були першими мерами міста до радянських часів, де вони жили, чим вони займалися, що це були за люди. У нас взагалі про це ніхто не знає. Де були мерії міста, де розташовувалися самі ратуші? Ну, в Мукачеві з цим все просто. Де ратуші і чільне місце займається? Ну, а у нас такої як ратуші ніколи не було. І тому мерія приїжджала якби з місця на місце. І ніхто, фактично, зараз от ми проводили опитування, я вже зробила таких кілька матеріалів, де були мерії міста, і ми проводили перед тим опитування, чи ви знаєте, в якому місці працювала мерія, і ніхто не знав. Тому це інформація, я думаю, яка теж багато чого нового розкаже людям. І теж є про що розказати, як проводилися міські засідання міської ради, які ухвалювали тоді рішення. Вони були зовсім не такі, як тепер, і зовсім інші були правила роботи міської влади, і історія печатки Ужгорода, ну, тобто такі речі. Друга ідея – це, безумовно, вілли ужгородські. От про них дуже мало є інформації, красиві, з різною архітектурою різних років. Сімейні вілли, які потім в радянські часи подробили на дрібні квартирки, і вони потім втратили свою якусь і вигляд, і якісь значення, так? А можна було б про це теж написати. Зрозуміло, що ти багато років живеш в Ужгороді і пишеш про Ужгород. Чи є шанси, що ти колись, вже коли все закінчиться цікаве, в Ужгороді перейдеш на інші міста, зокрема на Мукачево, щось почнеш про Мукачево писати? Я дуже хочу заразити цим прикладом людей в інших місцях.
містах, в тому числі в Мукачеві, Хуст, Тячів, ну є в Виноградді, ну є у нас стільки є про що писати. Невже ну в цих містах ніхто не хотів би взяти на озброєння цю ідею, зробити такий самий проект? А ти не хочеш цим займатися? Ні, для того треба там жити. Треба відчувати це місто, треба добре знати його мешканців. То треба добре мати якісь налагоджені зв'язки з різними архівами, з різними бібліотеками, витрачати на це час. Тобто їздити туди. Це було би занадто і дорого, і довго, і ні, але я дуже мрію, що коли з'являться люди в кожному з цих міст, які захочуть розказати більше про нього. Тобі приносить задоволення твоя робота, твоя праця? Ти задоволена результатом? Так, я ж як журналіст, так працюючи в різних виданнях, трохи виросла з того, щоб десь бігати по якихось подіях і писати такі короткі інформації про те, що де сталося, і цитувати, хто що сказав на прес-конференціях. Мені хотілося щось робити більше і корисне. От для мене дуже важливо, щоб це було корисно. Тому мені дуже придає сил, коли мені кажуть справді, що мій проект потрібен. Якби я не чула цього, що він потрібен комусь, що його читають, що ним користуються, то я би припинила цю роботу. Але я справді бачу дуже такий фідбек, знаєш, великий, і на різних дуже рівнях. Тобто діти пишуть якісь реферати, розумієш, користуються моїми працями в школах. Там, ну, коли там тебе навіть вже якісь науковці починають для своїх якихось кандидатських використовувати праці і цитувати, ну це вже десь якийсь в науці, да, якийсь є такий, як ну, не вплив, але якби потреба така, да, в цьому. І просто людям, які і туристам, і звичайним ужгородцям, тим що чим більше вони знатимуть про місто, я впевнена, тим більше вони його любитимуть, вони відчуватимуть його, тим менше їм захочеться його псувати далі, як це, на жаль, зараз відбувається. Бажаю тобі натхнення у твоїй подальшій роботі. Ну а вам, шановні телеглядачі, за те, що були з нами. Це була програма «Діалоги». Побачимось на цьому ж каналі.